улюбленець російської пропаганди. Трошечки займаюся русорізом. Якого вороги називають нацистом та радикалом. Я хочу, щоб вони так боялися нас. Громадський активіст. Завтра вони можуть прийти по вас. На підтримку якого виходили тисячі людей. І волонтер, який забезпечує фронт десятками тисяч дронів. Ми говоримо про те, чому зупинятися не можна. Тому що замороження – це просто відкладена війна. Чому партнери не поспішають з перемогою України? Вони дуже бояться поразки Росії. Про незворотні зміни, які сталися з нами, говоримо з Сергієм Стерненко. Те, що імперія впаде, я не сумніваюся. Вони обов'язково будуть відповідати за все. Я Сергій Стерненко, волонтер, громадський діяч, напевно, і трошечки займаюся русорізом. А що 70... таке русоріз? 70 тисяч FPV-дронів буде придбано вже от буквально там за пару днів після нашої розмови. Русоріз – це умовна назва нашого проєкту по забезпеченню українського війська дронами камікадзе, а саме типу FPV. Слухай, знаєш, це якось якісь кадри з майбутнього, тобто 70 тисяч FPV-дронів дуже складно уявити. Ну, це дуже багато. Це приблизно десь як корпус росіян ліквідований, якщо статистично брати. Теж складно уявити. Дуже багато. Скажи, але мені, недостатньо. А до речі, от ти думав про те, в який момент для тебе буде достатньо? Ну, це філософське питання, напевно. Якщо дивитися з практичної площини, то мені буде достатньо, коли ми переможемо у війні, та і зникне потреба у забезпеченні постійному, безперебійному нашого війська дронами камікадзе. Якщо дивитись більш ідеалістично, то це, щоб росіяни припинили своє існування, але для цього треба, мабуть, не тільки дрони. Ти, росіяни, говориш про Російську Федерацію, чи кого ми зараз називаємо росіянами? Хто? Росіяни – це ворог, окупант, це як солдати окупаційної армії, які сьогодні воюють проти нашої країни, так і та біомаса, яка їх підтримує, годує, вдягає, сплачує податки на їхнє озброєння тощо. А ти зараз використав слово «перемога», таке дуже складний, мені здається, термін на тепер. Ще десь, можливо, восени 22-го року здавалося, що перемога – це щось таке дуже близьке. Станом на осінь 22-го року у нас дійсно в суспільстві було таке дуже велике піднесення, тому що восени 22-го було звільнено Харківщину, було звільнено Херсон і, в принципі, весь правий берег Херсонської області. Російська армія тоді була в великому стані шоку, вони тікали, вони відступали. І справді були дуже великі сподівання, що оця позитивна для нас тенденція, вона збережеться. Але наш ворог вчиться, він далеко не завжди ідіот, і зробив правильні висновки, збудував лінії оборони, провів мобілізацію, більше став активно займатися тими ж безпілотниками у своїй армії. І станом на зараз ситуація для нас значно ускладнилась. Тому, якщо говорити там про ймовірну перемогу в короткостроковій чи середньостроковій перспективі, то це, напевно, питання, на яке ніколи не буде якоїсь однозначної відповіді. Я скажу так, ми можемо перемогти у війні за рік, за два, за п'ять, а можемо завтра. Тому що це може відбутись дуже непередбачувано, дуже несподівано, там, в силу, в тому числі, внутрішньополітичних обставин всередині країни нашого супротивника. Але що таке перемога? Це теж філософське питання. У нас філософська розмова сталася. Так, тому що, ну, якщо казати, що перемога – це там вихід на кордони 91-го року, це, ну, скажімо так, одне тлумачення цього терміну. Якщо додати до слова «перемога» стратегічна, то це, звісно, має бути розвал Російської Федерації, її фрагментація, встановлення контролю над частиною її територій, над ядерними озброєннями тощо.
Тому поняття перемоги, воно таке, ну, мабуть, має бути для кожного своє. В моєму розумінні, от стратегічна перемога – це повна дезінтеграція Російської Федерації і виникнення нових державних утворень на її території. Чи побачимо ми це в короткостроковій перспективі? Не знаю. Рік тому ми до цього були близькі, коли Пригожин розпочинав свій бунт, і якби він протривав хоча б там до тижня, я думаю, ситуація на фронті кардинально би змінилася. Як буде зараз, я не знаю. Але я знаю точно, що ну, ми повинні боротися, тому що якщо для росіян це питання їхніх імперських амбіцій і реалізації питання цієї війни, цих імперських амбіцій, то для нас це питання нашого виживання. Виживання як індивидів, виживання як нації і виживання як держави. Тобто без Пригожина в нас нам потрібен ще один Пригожин? Ну, було би непогано, звісно, щоб такий на так званій Росії з'явився, але теоретично може з'явитись, так. Можуть виникнути інші процеси, які можуть призвести до подібного сценарію. Те, що імперія впаде, я не сумніваюся. Питання тільки, коли вона впаде, наскільки швидко вона впаде. Те, що вона впаде внаслідок агресії збройної проти України, в цьому я теж не сумніваюся. Знову ж таки, це тільки питання часу. А, знаєш, хотілося б пошвидше. Всім, так, да, дуже хотілося б. А хотілося б принаймні дожити, скажімо, я б так сказав. Ні, я думаю, що ми цей момент обов'язково застанемо. Скільки нам буде років? Зараз, знаєш, таке питання, як до Мольфара. Я не знаю, не знаю. А скажи мені, ти міг уявити собі ось таке майбутнє 10 років тому? Давай не 10, давай 11 років тому, 2013. Ні, абсолютно не міг уявити. Ну, 11 років тому мені скільки було? Мені було 17-18 років, і я навіть не міг уявити, що в нас взагалі буде хоч якась війна з Російською Федерацією. Але вже за рік вона розпочалася. Та, тобто в 2014 році, коли росіяни окупували Крим, частину Донецької і Луганської області, і розпочалася збройна агресія. З того моменту, з 2014 року, я розумів, що рано чи пізно буде більша війна. В якому вона буде форматі, я тоді не знав, і ну, це було дуже складно спрогнозувати. Але вже ближче до 24 лютого 2022 року було розуміння, що це може бути повномасштабна війна, от, власне, так, як зараз це і відбувається. А 11 років тому в мене були зовсім інші плани. Можливо, які в тебе були плани? Можливо, я там, коли був дуже молодий, то реп записував, прости господи. Але я тоді не прогнозував, що я там буду якимось соціально активним, що я буду займатися якоюсь громадською діяльністю, що мене там особливо буде цікавити політика. Та коли розпочалась Революція Гідності, я зрозумів, що ну, я не можу інакше, я маю також боротися, я маю допомагати своїм людям, і Майдан все змінив. Зараз тебе цікавить політика? Взагалі є політика зараз? Ні, ну звісно, політика є. І навіть, як кажуть, війна – це продовження політики просто іншими методами. В Україні є політика зараз. Причому політика є навіть всередині неполітичних органів, таких як, наприклад, наш Генеральний штаб. Там теж інколи присутні, на жаль, елементи політичної боротьби, можна це так назвати. Політика, звісно, світова зараз. Нас безпосередньо стосується. Та, там, від виборів у Сполучених Штатах Америки буде залежати в тому числі і наше майбутнє. Майбутнє а як? Нашої Розкажи, держави. Твоя версія виборів в Сполучених Штатах, як від цього залежить наше майбутнє? Ну, безперечно, від цього залежить питання допомоги Україні. Якщо умовно переможе Байден, то ми можемо або в подальшому отримувати таку ж підтримку, як і сьогодні, із купою обмежень, із купою затримок, або можемо не отримувати допомогу взагалі, якщо там республіканці в Конгресі знову її заблокують, як це вже було нещодавно, коли питання допомоги Україні блокувалося протягом півроку, і причини були суто політичними. Тобто причини полягали у внутрішньополітичній боротьбі між Байденом і Трампом, оскільки в них триває передвиборча кампанія. В рамках цієї передвиборчої кампанії трампісти вирішили взяти як політичний інструмент питання допомоги Україні, і от щоб, скажімо так, для того, щоб боротися проти Байдена в політичній площині, вони блокували питання допомоги Україні. Якщо переможе Трамп, то це взагалі лотерея. Тобто ми не можемо навіть прогнозувати, що може бути у питанні допомоги Україні, якщо переможе Трамп. Бо може або не бути її взагалі,
Або вона може бути настільки велика, що ми можемо там в майбутньому теоретично казати, блін, добре, що там Байден пішов. Ну, це просто я гіпотетично припускаю. Тобто може бути все, що завгодно. Від політичних процесів в інших країнах, не тільки в США. США – це просто наш найбільший донор, найбільший, найважливіший наш партнер. Але і від політичних процесів в інших країнах. Ми вже говорили про перемогу, але мені цікаво, як ти собі уявляєш світ і життя після поразки? Мені, звісно, безперечно, не хотілося б навіть уявляти, як може виглядати світ після поразки, але в такому разі треба і відповісти собі на питання, що таке поразка. Та? Тому що поразка може бути теж в різних форматах, як і перемога. Однозначно, поразка – це зникнення української державності. Тобто, ну, якщо Україна припинить існувати, то це інакше називати не можна. Так само, я впевнений, поразкою можна буде називати замороження війни і зупинка українських російських військ на тій лінії фронту, де вони будуть на момент цього замороження. Тому що замороження – це просто відкладена війна і можливість дати нашому ворогу накопичити більше ресурсів, виправити всі попередні помилки і прийти до нас із новою війною. Або паралельно розв'язати війну проти НАТО, умовно напавши на одну з держав Балтії і перевірити на міцність 5-ту статтю НАТО. Якщо вона не спрацює належним чином, НАТО припинить своє існування, бо на 5-й статті воно і ґрунтується. Тому для мене будь-що, що не перемога України, це однозначно поразка. Хоча навіть короткострокова умовна поразка не виключає в майбутньому перемоги. Просто на це може піти 5, 10, 15 років. Умовно здохне Путін, почнеться внутрішня боротьба за владу всередині так званої Російської Федерації, і вони там почнуть одне одного вбивати, громадянська війна і так далі. Для цього теж насправді можуть бути передумови з огляду на те, що у Росії зараз дуже багато озброєних людей, людей з посттравматичним досвідом, агресивних, надзвичайно агресивних людей. Вони зараз повертаються там з фронту і вбивають одне одного і так далі. Мене завжди дивувало те, що коли ми говоримо про паузу, ми говоримо про те, що наш ворог збере сили, підготується. Так. Чому ніколи в цій ситуації не підготуємося ми? В нас є проблема. Ну як, це не проблема, це вада, скоріше. Це вада демократії. Я поясню. Коли ми взагалі говоримо про замороження війни і паузу, варто в першу чергу пригадати приклад Чечні та Хасавюрта. Хасавюртівський мир було укладено після Першої чеченської війни, коли росіяни програли цю війну. І тоді це сприймалося навіть як перемога Чечні чеченського народу. Проте росіяни використали оце насправді перемир'я за підсумками хасавюртських угод для того, щоб накопичити нові сили, зібрати нову армію, врахувати ті помилки, яких вони допускалися під час першої чеченської кампанії, прийти знову, і тоді вже росіяни перемогли. Якщо порівнювати нашу політичну систему і політичну систему нашого супротивника, то очевидно, що так звана Росія – це максимально авторитарна держава, ми – це демократична країна. Хоча в нас і під час дії воєнного стану є деякі обмеження конституційних прав та свобод, але то таке, не про це зараз. Коли росіяни приймають рішення на найвищому рівні рухатись там за програмою підготовки до наступної війни, вони дійсно готуються максимально до цієї наступної війни. В них немає політичних суперечностей, в них немає надмірної боротьби за крісла, за вплив в парламенті. Виборів як таких у них теж немає, тому політичний процес боротьби він також відсутній. І ворогу простіше консолідувати ресурси на досягнення тієї мети, яку він перед собою поставить. Якщо ми от уявимо, що завтра заморожується війна в Україні, відповідно припиняє свою дію положення воєнного стану, правового режиму воєнного стану, за законом протягом півроку після цього мають відбутись президентські вибори, ну і відповідно парламентські мають відбутися. Під час передвиборчого процесу у нас буде величезна кількість там внутрішньополітичних протистоянь, конфліктів тощо. Потім почнеться формування Верховної Ради. В нас з'явиться новий або переобраний президент. Політичні групи, партії почнуть між собою боротьбу.
Ми тут почнемо теж, власне, боротися з тими, хто буде намагатися там чи красти в нашій країні тощо. Тобто країна заживе так, як, наприклад, ми там приблизно могли жити до повномасштабної війни, і фокус уваги на зовнішню загрозу, він буде зменшуватись. Тому що ця загроза не буде безпосередньою, тому що ми будемо уявляти, що, ну, можливо, це нас не торкнеться знову, можливо, росіяни знову не нападуть, і ми можемо розслабитись. А ворог розслаблятися не буде. Плюс демобілізація. Тобто у ворога будуть однозначно плани на подальшу експансію, на подальші завоювання, на подальші війни. У нас буде, ну, таке відчуття трохи розслабленості. Але це в першу чергу залежить від нас. Звісно, якщо ми теоретично припускаємо, що завтра війна заморожується, я би хотів, щоб час, який у нас буде, ми використали максимально, щоб посилити нашу обороноздатність. Але це буде надзвичайно складно. У ворога дуже великі ресурси, і він навіть без залучення зовнішніх фінансів може підтримувати свій оборонно-промисловий комплекс на певному рівні, достатньому для тривалого накопичення там військових ресурсів. Ми залежні від наших донорів. Наш просто економічний і людський потенціал в рази менший, ніж у нашого супротивника. В десятки разів, якщо брати економіку. І як тільки відбудеться умовне замороження, ми не будемо отримувати так, як зараз, постійні пакети допомоги від наших партнерів. Треба теж розуміти, що потік допомоги суттєво зменшиться. Він буде, але він суттєво зменшиться. І ми просто от в силу цих обставин не зможемо зібрати ті потрібні матеріальні ресурси на потрібному рівні і для того, щоб бути готовими знову давати відсіч. От я цього боюсь. По волонтерських питаннях ти відчув, наскільки наша економічна міць окремо взятого українця, наскільки вона послабшала? Ну так, 2 роки тому зібрати на щось майже будь-якій людині було легко. Зараз? Ну, тут є кілька факторів. Насправді, на донати, на рівень зборів впливає не тільки економічне благополуччя населення, а й морально-психологічний стан населення, а також, скажімо, час, протягом якого триває війна. Бо чим довше триває війна, тим більше люди розслабляються. Людина не може постійно жити в умовах підвищеного стресу, і тому навіть в деяких населених пунктах, які дуже близько до лінії фронту, і там постійно прилітає, можна побачити, як люди навіть під час там прильотів спокійно йдуть собі там кудись в магазин, по своїм справам, і майже не зважають на ці обстріли. В масштабах країни відбувається приблизно те саме. Тобто люди перестають так гостро відчувати загрозу, як відчували її, наприклад, там, в лютому місяці 2022 року. Вже набагато спокійніше, просто тому, що людина адаптується до стресу, бо це захисний механізм психіки. Люди стали, звісно, бідніші. Багато людей є внутрішньо переміщеними, є біженці, є люди, які покинули нашу країну, вирішили, що вони будуть шукати просто кращої долі десь за кордоном і перестали або допомагати взагалі українській армії, або наповнювати бюджет за рахунок податків. Багато дуже плюс ще є різних волонтерів, фондів, які з'явилися за цей час, і всі на щось збирають. Тому в загальному складніше стало проводити збори, доводиться залучати більше там всякого інтертейменту, вигадувати всякі конкурси і так далі. Ну, є люди, які там для зборів, вони знімають прям цілі кліпи. Але люди все одно продовжують допомагати. Люди допомагають, і, наприклад, я знаю, що я завжди можу розраховувати на свою аудиторію, і за один день я гарантовано куплю 150, 200, 300 дронів. Тобто я зможу забезпечити ті підрозділи, які до мене звернулися, гарантувати їм, що найважливіше, безперебійність забезпечення. І люди все одно підтримують. Ти робиш ставку на FPV? Ну, я тільки FPV зараз займаюся. Ну, буває, що ми там інколи купуємо транспорт, купуємо інколи розвідувальні дрони, але 96-97%, напевно, коштів, які зараз я збираю, вони йдуть тільки на FPV-дрони. Та я вирішив взятись за один напрям і дуже концентровано ним займатися, тому що це дозволяє бути, як правильно сказати, більш володіти матеріалом, з яким ти працюєш.
Плюс, насправді, забезпечення підрозділів – це тільки невелика частина моєї роботи, а більшу частину моєї роботи займає координація, налагодження координації між деякими підрозділами. Там, на окремих ділянках фронту ми інколи, там, маючи доступ до розвідданих від одних підрозділів, підключаємо інші підрозділи, дружимо їх між собою, налагоджуємо взаємодію, вони починають активніше працювати і з'являється конкретний потрібний результат. Плюс це, в першу чергу, гонитва за інноваціями. Я цілеспрямовано шукав і продовжую шукати різних розробників, які роблять нові технології для застосування на FPV. Це системи донаведення, системи оптичної навігації, системи розпізнавання цілі. Для чого? Тому що нам потрібно завжди бути попереду нашого ворога в технологіях, і ці технології треба вміти швидко масштабувати, бо будь-яка нова технологія, вона тільки тоді дає тобі перевагу, коли ти швидко її масштабуєш і твоє військо починає швидко її застосовувати. На даному етапі це технологія донаведення. Ми зараз займаємося, власне, масштабуванням технології донаведення. Та ітерація донаведення, яка в нас зараз пішла в серійне виробництво, це розробники, з якими я познайомився, поговорив, подивився на їхній продукт, привів їх до великого виробника дронів, познайомив. Вони поспілкувались, почали співпрацю, і отак от їх подруживши, в нас з'явився готовий продукт, який, ну, наприклад, може абсолютно нівелювати систему радіоелектронної боротьби супротивника. Да, але після цього інтерв'ю обов'язково в коментарях хто напише: Стерненко, чому ти не в армії, чому тобі не дають повістку? Ні, якщо мені дадуть повістку, то я обов'язково піду в армію. І, в принципі, я навіть знаю, в яку військову частину я піду і до кого саме. Але на даному етапі, ну, мені здається, моя робота дуже важлива для забезпечення наших підрозділів. Тривалий час до того, як держава включилася, то, ну, на мені і на ще кількох фондах і кількох волонтерах трималось практично все забезпечення нашого війська FPV-дронами. Бо держава почала активно в сферу FPV включатися, ну, починаючи з грудня минулого року, тобто ось 7 місяців, нехай навіть 8. Але ж ми воювали за допомогою дронів камікадзе і протягом всього 2023 року. Я почав займатися цим напрямком ще в 2022 році. І, ну, результати поки що доволі непогані. Дрони зроблені на кухні, чи ти Ні, любиш? Ні, я не купую дрони на кухні. Якщо хтось хоче цим займатися, то нехай. В мене трошки інший підхід. Я знайшов трьох великих виробників в Україні. Двох із них я, скажімо так, ще стимулював додатково, щоб вони нарощували виробництво, які роблять дуже якісний, комплексний, готовий до застосування продукт. І ми, от, власне, від них ці дрони постійно постачаємо. Тобто це велике серійне виробництво, яке займається, там, деякі з цих виробництв, вони займаються і власними новими розробками, там, в тому числі технології донаведення, або один з цих виробників почав робити дрони FPV літакового типу, які можуть летіти набагато далі, і бойова частина котрих, ну, щонайменше вдвічі більша, аніж у FPV квадрокоптерного типу. Це для того, щоб бити що і куди? Це для того, щоб, ну, FPV насправді це універсальний засіб. Ці дрони можна використовувати для дистанційного мінування, для дистанційного розмінування, для знищення цілей супротивника, як стаціонарних, так і рухомих. Але за рахунок того, що вони мають високу маневреність, це найкращий засіб для знищення ворожої логістики. І в мене є деякі, в принципі, напрацювання щодо узагальненого досвіду використання FPV нашими підрозділами. Цими напрацюваннями я поділився з деякими нашими командувачами, для яких це важливо. І я думаю, що ми при правильному підході здатні, принаймні на тактичному, а можливо навіть на оперативно-тактичному рівні, перемагати супротивника, якщо в нас будуть новіші технології. І я думаю, що навіть там поява повністю автономного дрона, який зможе працювати без участі оператора, сам знаходити потрібну йому ціль в заданому квадраті, це теж питання короткострокової перспективи. Що тебе дивує зараз в українській армії? Я не скажу, що мене дивує в українській армії, я скажу, що мене бісить. Мене дуже бісить те, що наша армія ніяк не може відійти від, от є такий усталений вислів, від совка, але я б не називав це навіть совковістю, а від того, щоб бути в деяких моментах неефективною через твердолобість і тупість окремо взятих командирів.
є такі в нас, на жаль, у нашому війську. І проблема в тому, що ця системна проблема не вирішується, вибач за тавтологію. Тобто ми бачимо ітерацію нових крутих командувачів, крутих командирів бригад, комбатів, командувачів ОТУ деяких, які, ну, мають дуже високий авторитет серед військових, які ставляться дуже бережливо до особового складу, які намагаються більше розумом працювати. І в той самий час ми бачимо стару школу, яка там ще з 80-х, з 90-х років в Збройних силах, які могли там ще присягати Совєтському Союзу. І ці люди, вони гальмують розвиток війська. Вони, навіть якщо, скажімо так, не дуже адекватно поставились до збереження життя і здоров'я особового складу, вони за це потім не несуть жодної відповідальності. Це проблема, і це те, що мене бісить, і це те, що нам необхідно змінювати. Відповідальність, вона має бути не тільки для простого солдата, а й для командувача, для командира. Тобто, ну, закон має працювати для всіх однаково. Якщо умовний генерал чи полковник не береже людей, то він має щонайменше бути, ну, по ньому має бути розслідування, його треба притягти до відповідальності, ніяк інакше, а не те, щоб його відправляли потім на підвищення. Ну, зазвичай я бачу, як відправляють на підвищення. Так, і це дуже велика проблема. Тобто, ну, є конкретні приклади, є приклад навіть зі 128-ю бригадою, коли була трагедія минулого року, загинули артилеристи 128-ї бригади. Їх вивели в там менш ніж 30-кілометровій зоні від лінії фронту, зібрали в одному місці для нагородження. Туди мав приїхати один командувач напрямку, на якому вони працювали, мав приїхати командир бригади. Ні перший, ні другий ще не встигли приїхати. Там висів орлан. Ну, бо орлани літають постійно, в лінії там до 30 кілометрів їхня насиченість дуже велика, вони вже і на 100, і на 120 кілометрів залітають. І цей орлан навів Іскандер, і загинули тоді артилеристи 128-ї бригади. Але коли провели службове розслідування, то виявилось, що винних нема, ніхто не винний. Ну, хтось же віддавав наказ їх там збирати, але ця людина не виявилась винною. Винною виявилось шкідливе програмне забезпечення, яке було встановлене на комп'ютері когось там зі штабу і проникло через месенджер-сигнал. Ну, це абсурд абсолютно. І ось таких прикладів, на жаль, багато. Просто це такий публічний, дуже відомий. За які ще випадки ти вважаєш потрібно понести відповідальність? Наприклад, операція на Лівому березі. Має хтось нести відповідальність? Або... Знаєш, коли ми говоримо про операцію на Лівому березі і коли ми говоримо про підвищення в подальшому, то, в принципі, це про одну і ту саму людину. Дивись, можна багато говорити, типу, різні дефініції давати. Ключовим в цьому питанні має бути людиноцентричність. Бо все інше – це вже похідне. Якщо командир береже людей і особовий склад, а таких багато теж в нашому війську, бо не можна сказати, що в нас всі там отакі погані. Ні. Погані є, їх не більшість, але просто вони не несуть відповідальності. Так ось, якщо у командира дуже високий рівень втрат, ну, напевно, варто поставити йому питання, що сталося. І, напевно, серед деяких командувачів має зникнути така традиція вважати, що чим вищі в тебе втрати, тим краще ти воюєш. І ці люди повинні нести відповідальність, бо, ну, це ненормально. Ми не можемо перемагати супротивника, не змінюючи своє військо на краще. Ми не можемо воювати, як люблять казати, малою совєтською армією проти великої совєтської армії. І навіть серед росіян ми бачимо, що в них генералів буває заарештовують, буває саджають у в'язницю, буває звільняють, відстороняють, міняють командувачів напрямків. В нас це, ну, надзвичайно рідкісне явище, і, як правило, воно взагалі не пов'язане із втратами. От є така думка, знаєш, що тоді це демотивує генералів-полковників приймати рішення. Ну, тоді генерали-полковники будуть думати, як ухвалювати рішення і орієнтуватись в першу чергу на людей. Ну, а інакше ми не зможемо воювати, просто інакше ми закінчимось. У нас просто закінчаться люди. І що тоді? Тоді ми маємо підписувати капітуляцію. Інших варіантів не буде. Ну, ми ж не Китай, що в нас 1,5 мільярда людей,
а у росіян там 140 мільйонів. Ні, це у росіян 140 мільйонів, а у нас колись було 40, потім стало менше, зараз частина людей виїхала, частина людей загинула або на фронті, або внаслідок просто російських ударів по наших містах. У нас набагато менший людський ресурс. Навіть не дивлячись там на гуманістичні міркування, людиноцентричність, просто от, оцінивши ресурси, можна зрозуміти, що це не наші методи, ми не можемо так воювати. Багато ще є дивних рішень, от дуже дивних. Зараз у нас проблема з авіацією виникає. Тому що в нас обслуговуючі персонал аеродромів, які мають займатися аеродромами, в тому числі літаками там армійської авіації, їх переводять в піхоту. І деякі аеродроми просто не захищені взагалі. Там може літати розвідник російський, а його не те, що нема чим, його нема кому збити. Після цього завдаються ракетні удари. Це те, що зараз відбувається. Я не розумію цього рішення. Нам треба змінюватись. Нам треба змінюватись, інакше ми загинемо, програємо, капітулюємо, і відбудуться дуже страшні речі, які вже відбувалися з нашими предками протягом минулого століття, і не тільки протягом минулого століття. Ми або станемо краще, або ми загинемо. Наскільки незворотньо ми змінилися? Чи можна нас повернути до радянської України, якщо, наприклад, буде окупація? Я скажу так, якщо буде повна окупація України, то буде дуже шалений ще партизанський супротив, але росіяни будуть робити з нашим народом те саме, що вони робили протягом минулого століття, коли ми вже були під тривалою окупацією. Нас позбавлять своїх всіх прав, включно з національними правами. А з огляду на імперські амбіції Владимира Путіна, тих чоловіків, які ще залишаться в Україні, їх мобілізують в російську армію і відправлять штурмувати одну з країн Балтії або Польщу. От що станеться? Не виглядає реальним, знаєш? От... А хто міг уявити 11 років тому, що у нас буде повномасштабна війна? Це все не виглядає реальним не тому, що це неможливо, а тому, що нам не хочеться в це вірити. Мені теж в це не хочеться вірити. Але якщо ми програємо, от прям на 100% програємо, то саме це і станеться. Нам не треба нічого нового вигадувати. Те, про що ми говоримо, воно вже було в історії. В 30-х роках нашу націю морили голодом саме для того, щоб зламати наш національний, в тому числі, супротив. Потім наших предків мобілізували і відправляли завойовувати Фінляндію. В переддень совєтсько-німецької війни. Потім наших предків мобілізовували в лави Червоної армії або в лави Німецької армії, і ми воювали за чужі імперії, гинули за чужі імперії. Потім наших предків, батьків у когось, родичів мобілізовували і відправляли в Афганістан воювати за інтереси російського імперського режиму, під назвою тоді ще це був Совєтський Союз. І якщо ми дозволимо росіянам виграти, то з нами станеться те саме, знову. Але ж зміни відбулися не тільки погані, знаєте. Ні, давай. Безперечно. Ми, давай про хороші. У нас все так в негатив пішло аж. А давай про хороші зміни. Давай. Що в нас з нацією сталося хорошого? Тобто ми змінилися і в хорошому плані. От з такого, знаєш, насправді важливого, з того, що ось... От це вже змінилося, і це вже сильно про нас. Іноді здається, що Путін, власне, досягає своєї мети, яку він поставив в спеціальній воєнній операції. Денацифікація, частина нації за кордоном, частина вбита, причому пасіонарна частина вбита. Знищена, ми зайшли в повномасштабне вторгнення з контрактною армією, зараз в нас переважно все одно мобілізовані люди. В нас... Дуже багато людей вимушені були виїхати за кордон, тобто існування нації, не скажу прям під загрозою, але багато в чому їм вдалося, когось вдалося залякати, когось вдалося вбити, але що ще з нами трапилось, на твою думку? Владимир Путін в термін денацифікація вкладав дещо інше розуміння, пояснення, що типу ми всі нацисти, але... На моє переконання, агресія так званої Росії проти України однозначно посилила наші, можна сказати, націоналістичні позиції. Дуже багато людей стали себе усвідомлювати, чітко ідентифікувати, що я частина української нації, що я українець. Навіть ті, для кого раніше національне питання було не таким важливим. Багато людей почали
переходити на українську, спеціально відмовляючись від російської мови, якою вони раніше могли спілкуватись в побуті. Хтось робить це на постійній основі, хтось тільки коли він там в громадських закладах або йде в супермаркет, або спілкується з незнайомими людьми. Хтось не відмовився від російської мови. Чомусь навіть я інколи зустрічаю людей, які виховують своїх малих дітей російською мовою. Я не розумію, навіщо. Типу, просто от для чого? Але звісно, ми в горнилі боротьби зараз саме як нація, то ми стали набагато міцнішими, набагато більше себе ідентифікувати саме от приналежними бути до української нації. Стали більше цінувати українську мову, українську культуру, українські традиції тощо. Тому тут однозначно такі важкі, страшні, трагічні події, вони змусили нашу національну свідомість прокинутись. Це 100%. Якщо казати про демілітаризацію, про яку казав Владимир Путін, ну, станом на зараз у нас озброєнь набагато більше, аніж було до повномасштабної війни. Це часто озброєння зовсім іншого рівня. Сподіваюся, побачимо F-ки в українському небі. Ну, взагалі, є зараз зброя, яка здатна змінити війну? FPV зараз змінили війну, дуже серйозно. Причому FPV-дрони і в цілому безпілотні авіаційні комплекси змінили війну, ну, не скажу на сторіччя, але на десятиліття вперед. Тобто всі наступні війни, які будуть відбуватися у світі, вони так чи інакше будуть відбуватися із застосуванням безпілотних ударних засобів. Повітряних, морських, наземних. Ми це бачимо навіть на прикладі зараз гібридної такої війни хуситів, які атакують судна за допомогою морських дронів. Ми бачили в Судані застосування FPV-дронів. Ми бачили, коли Хамас напав на Ізраїль, то вони один з ізраїльських танків Меркава знищили скидом з розвідувального дрона. FPV-дрони дуже серйозно змінили війну. І якщо порівняти, як фронт виглядав там в 2022 році, навіть на початку 2023, як він виглядає зараз, це навіть не можна порівнювати. Сіра зона стала більшою. Ворог дуже страждає від того, що в нього, ну, серйозні проблеми з логістикою. Ми стали знищувати дуже багато ворожих сил та засобів саме за допомогою дронів. А протягом періоду, коли Штати нам не надавали жодної військової допомоги, я впевнений, ці дрони врятували наше положення на фронті. Якби у нас їх не було, конфігурація фронту була би зовсім іншою. Тому що FPV – це не замінник артилерії, але вимушено, ми були змушені замінювати саме такий вогневий засіб, як артилерія, дронами на той критичний період, коли в нас з артилерією все було дуже погано, от надзвичайно погано. Тому ми пишемо світову історію зараз і правила ведення війни. Української крові. На жаль, так. На жаль, так. Але це і з іншого боку в майбутньому великі можливості. Ми можемо бути великими експортерами озброєнь, в тому числі безпілотних літальних апаратів для усього світу, і на цьому мати дуже хороші доходи до нашої економіки, надходження. Коли переможемо? Я би насправді це вже робив. Вже би експортував озброєння. Про це Тарас Чмут нещодавно казав, що нам необхідно дозволити експорт озброєнь українського виробництва. Тому що в нас недофінансування, здається, на 16 чи на 14 мільярдів нашої оборонної індустрії, доларів оборонної індустрії, оборонного комплексу. Тобто наші виробники могли би виробляти більше, але бракує фінансових ресурсів. І якби ми могли залучити іноземні фінансові ресурси сюди, вкласти у виробничу базу, продавати за кордон навіть частину озброєнь, хоча це буде дуже непопулярно, сприйнято, напевно, широким загалом, це би в середньо- і довгостроковій перспективі зіграло би тільки нам на користь. А завжди є корупційна загроза, що ці дрони поїдуть воювати проти нас в Росії? Ну, у Росії багато дронів і без нас є. І в FPV у них все доволі теж непогано, гірше, ніж у нас. Принаймні там за технологіями і за досвідом операторів і за інфраструктурою до цих дронів, але у них теж їх дуже багато. Якщо казати там про розвідувальні БПЛА, ну, в деяких позиціях росіяни нас переважають по тих же Орланах, наприклад. В нас, щоб розвідувальний дрон залетів на 120 кілометрів, довго висів, передавав сигнал і наводив ракету,
Це дуже рідкісне явище. У росіян це вже робоча система. Тобто це в них є спеціалізовані підрозділи, де під командуванням одного командира зосереджені розвідувальні і вогневі засоби. І коли вони виявляють цілі розвідником, там треба кілька хвилин на те, щоб віддати команду на ураження ракетою. Тому ризики, то звісно, завжди можуть бути, нічого не можна виключати. Але ж ми теж можемо ставити там конкретні обмеження щодо озброєння, які ми передаємо. І зрештою, умовно, якщо ми в Австрію передамо там, продамо партію FPV-дронів, а ці дрони поїдуть до росіян, то ми можемо відмовитись від співпраці в подальшому з австрійцями тощо. Є багато різних інструментів на протидію. Мене більше хвилює зараз не те, що гіпотетично наші дрони можуть потім отримати росіяни, а те, що вже зараз, сьогодні, росіяни свої дрони і ракети виготовляють з західними цифровими компонентами, з мікроелектронікою, зі Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з Швейцарії, з інших країн, які наче як нашими партнерами, але ніяк не можуть обмежити цей експорт. Мене дуже турбує те, що супутникові компанії зі Сполучених Штатів Америки продають росіянам супутникові знімки нашої території, і уряд Сполучених Штатів Америки міг би на це вплинути, але не впливає. Це те, що мене справді дуже турбує, і це має якраз дуже відчутні негативні наслідки для нас. Тобто я заходжу умовно там на російський канал подивитись, що вони там пишуть в силу своєї роботи. Я бачу, що вони публікують супутникові знімки Максар нафтобази в Київській області, по якій перед цим прилетіло. І вони ж отримали цей супутниковий знімок від американської компанії. Іноді складається таке враження, що нам просто не хочуть дати перемогти. Це не враження, це політика Сполучених Штатів Америки, принаймні адміністрації Байдена. Політика адміністрації Байдена щодо України полягає в тому, щоб не дати нам ані перемогти, ані програти. Бо вони дуже бояться розвалу Російської Федерації, вони дуже бояться поразки Росії. Бо Росія – це велика країна з величезною кількістю ресурсів і з величезною кількістю ядерної зброї. Але питання розпаду Росії – це не питання, якщо це станеться. Це питання, коли це станеться. І до цього коли треба бути готовим. І цей момент треба пришвидшувати, навпаки. Але тут теж нема нічого нового. Коли Совєтський Союз розпадався, Сполучені Штати Америки намагалися допомогти його стримати, втримати, щоб він не розвалювався. І Буш до нас старший приїздив і просив, щоб ми не виходили зі складу Совєтського Союзу. Бо вони не були готові. Сполучені Штати Америки – це держава, яка боїться власної сили. Україна не боїться власної сили, чи ні? Та ні. Ми проводимо багато операцій навіть за кордоном. Не на території Російської Федерації, але там, де можуть бути росіяни. Які ти любиш найбільше операції? Знаєш, от є ж в тебе… Не про всі можна розповідати. Минулого року, в серпні місяці, наприкінці серпня, воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили у Пскові, на псковському аеродромі, 4 Іл-76, один з яких був з боєприпасами і військовою технікою, там детонація була вторинна, пошкодили ще два літака Іл-76. І це було здійснено дронами, на які ми збирали кошти, які ми передавали в ГУР. І це була дуже хороша операція. Мені дуже приємно, що я трішки, але дотичний до неї. Є деякі операції, дійсно, про які не можна розповідати. Є деякі заплановані. Якщо нам вдасться реалізувати те, що ми там задумали, це буде дуже історична подія. Я сподіваюся, що все вдасться. Але найбільше, мені подобаються навіть не такі великі масштабні операції. Найкращі операції – це ті, які рятують життя українського солдата. І коли ми передаємо дрони підрозділам, ми знаємо, що це в першу чергу для забезпечення нашої піхоти, для прикриття нашої піхоти. Для того, щоб нашій піхоті не довелося вступати в контактний бій з групою російських штурмовиків, які йдуть штурмувати нашу позицію. Бо цю групу російських штурмовиків дронами розіб'ють ще на підступах. Дуже показова історія була 8 січня цього року в Кринках. Росіяни виїхали колоною штурмувати позиції наших морських піхотинців на тому березі, на лівому. І вони не доїхали просто. Ніхто з них не доїхав. Танк здетонував так, що в нього відірвало башту, танк розірвало. Там танкісти, мабуть, в сірниковій коробочці всі разом могли поміститися. БМД знищили, ще кілька одиниць бронетехніки знищили, піхоту, яка наступала, знищили. Ніхто з того штурму назад не вернувся серед росіян.
І наші морські піхотинці лишилися цілими і неушкодженими. Просто тому, що дрони дистанційно там всіх знищили. І ти відкрив пляшку шампанського? Ні, пляшку шампанського я відкрив, коли Зеленський підписав указ про створення сил безпілотних систем. Я за це дуже активно агітував. Тобто я медійно тиснув на наших посадовців, публічно і непублічно, щодо розвитку FPV. В грудні місяці, коли я повертався з-під Бахмута, я там був у 93-й бригади, я на свої очі побачив, що там відбувалося. Я дізнався, яке там забезпечення тими ж артилерійськими снарядами було у бригади. Я не буду зараз називати цифр, але це катастрофічно маленькі цифри були. Ми теж були в цей період, я пам'ятаю, що це були штучні снаряди. Так, це от абсолютно, це штучні снаряди. І це бригада, яка тримає напрям, де ворог активно наступає. Тобто все було дуже погано. І я тоді записав дуже емоційне відео, їдучи вже назад. Мені після цього почали телефонувати. Федоров зателефонував, ми з ним багато говорили. Він, до речі, багато допоміг насправді в розвитку FPV, крім там закупівель FPV. Він мене знайомив, вводив мене там до людей, які ухвалюють необхідні рішення у цій галузі з боку держави. І я дуже тиснув і за те, щоб держава купувала FPV і інвестувала в це, і за нові штатні структури в війську, бо в нас тривалий час було так, що там група операторів FPV, які мають дуже високі результати, це там кухар, водій і мінометник, а під них ти не можеш виписати потрібне БК, під них ти не можеш виписати потрібну там вибухівку, в них немає ніяких гарантій, що завтра їх не переведуть в піхоту тощо, бо в них немає штатної структури. І я також казав, що нам необхідно створювати і спеціалізовані підрозділи, які будуть працювати дронами і виконувати задачі тактичного, оперативно-тактичного рівня. Тому я був дуже радий, коли Зеленський підписав цей указ. Я сподіваюся, що в нас запрацюють на повну силу безпілотних систем, і ніхто не буде заважати їм створюватись. Дуже багато опасінь, щоб це не була мертвонароджена структура, щоб ця структура дійсно запрацювала, і щоб не перешкоджали, ну, зокрема, і керівництво. Тут наскільки багато залежить, до речі, від того, хто цим всім керуватиме? Оскільки це нова структура, яка тільки народжується, від керівника залежить майже все. Тобто, от як він зараз вибудує роботу, вибудує структуру, як воно буде стартувати, так воно потім і буде їхати. Дивись, що відбувається з бригадами в цей момент? Тобто, залишаються всі підрозділи, які були в бригадах. А ким тоді керує СБС? В них мають бути свої підрозділи для виконання окремих завдань. Ну, наприклад, з того, що можна озвучувати публічно, як я, наприклад, будував би таку роботу, в нас під час оборони Авдіївки підрозділи, які займалися ударними дронами, вони перебували в такій підкові всередині Авдіївки і працювали переважно дронами по передньому краю або на глибину там 5 кілометрів максимум. Чому? Тому що основні сили, засоби супротивника були зосереджені от саме в цій зоні 0,5 кілометрів. І коли на тебе наступає російська піхота, ти не думаєш про те, що є за 15 кілометрів, ти туди не летиш, не уражаєш там ціль, бо в тебе ось прямо перед тобою безпосередня загроза, яку необхідно нейтралізувати. А біля Авдіївки є Ясинувацька траса. Ця Ясинувацька траса використовувалась супротивником для логістичного забезпечення, для забезпечення своїх підрозділів, для підвезення БК, для підвезення особового складу, для евакуації тощо. Тобто вся логістика основна північного угруповання російських військ, яке наступало на Авдіївку з півночі, власне, вона вся йшла через цю трасу. Да, там деякі польові дороги використовувалися, але дуже незначною мірою. А вдень там був потік просто постійний. І вдень, і вночі їздили Урали, КАМАЗи, танки, переганяли артилерію по тій трасі. І один з підрозділів підібрав правильну позицію. Один з підрозділів, який не перебував в Авдіївці, а там умовно неподалік з іншого флангу, він підібрав правильну позицію і почав літати просто на ту трасу.
полетів, а там просто клондайк цілий, ну, типу, дронів стільки нема, скільки там цілий їздило. Почав лупити Урали, Камази, знищили там САУ, знищили там купу ще іншої техніки. Росіяни почали вибудовувати протидію. Перший ешелон вони виставили кулеметники, які стріляли по дронах. Другим ешелоном вони виставили піхотинців з антидроновими рушницями, тощо. Вони почали будувати протидію, хлопці її обходили, побили трошки логістику, і потім у них закінчився термін ротації, їх вивели. І далі по цій трасі ніхто не працював, бо просто не було кому. Ті підрозділи, які були в тій смузі, вони були зайняті своїми тактичними завданнями. І це правильно, ніхто не каже, що їм треба було кинути, там, бити піхоту, яка на тебе наступає, і летіти перерізати логістику. Але якби в нас був на той момент спеціалізований підрозділ, і ми могли би взяти умовно 3 екіпажа поставити на денну роботу, і 2 екіпажа поставити на нічну роботу, забезпечити їх денними і тепловізійними дронами, плюс ще, якби була технологія донаведення вже на той момент, ми би могли нівелювати і радіоелектронну боротьбу супротивника, то ми би могли змусити ворога протягом 7-10 днів перестати користуватися цією трасою взагалі. Це ускладнення логістики. А коли тобі не під'їжджає БК, коли тобі не під'їжджає провізія, коли в тебе не забирають поранених, ти не можеш просуватися вперед. І таким чином ми могли би, ну, серйозно, якщо не зупинити, то сповільнити просування супротивника з півночі Авдіївки. Але, на жаль, ну, тоді просто не було кому цим займатися. Багато, до речі, таких речей, вони от на горизонтальних зв'язках сьогодні в армії працюють. Навіть там по деяких напрямках ми навіть ініціюємо, ми там створюємо чатики для того, щоб тих, хто стоїть поруч, щоб краще між ними налагодити взаємодію, щоб вони краще працювали. Ми допомагаємо інколи хлопцям з підбіром таких планових цілей, які можуть бути на їхньому напрямку, там даємо їм координати, де вони можуть стояти. По-різному робота ведеться. Тобто, крім забезпечення там підрозділів і роботою з розробками, дуже багато роботи і мною в тому числі робиться там для того, щоб навіть наші дронщики працювали ефективніше. Зараз, на твою думку, є загроза втрати Донецької області? Тому що, ну, бачимо, як сили намагаються розтягти так на Харківську і на Сумську область. Я думаю, що в короткостроковій перспективі цієї загрози немає. Але якщо не буде глобальної зміни стратегії з боку наших партнерів, то рано чи пізно ми можемо втратити контроль над Донецькою областю. Але війна – це дуже непрогнозована штука. Давай подивимося, чим закінчиться події на Харківщині ще. І чи переростуть вони в події на Сумщині? Я сумніваюся, що станом на зараз події на Сумщині такого масштабу, як на Харківщині, можливі. Не можна цього виключати. Там постійно працюють російські диверсійні групи. Але те накопичення, яке спостерігалося протягом першого періоду, коли росіяни почали наступати на півночі Харківщини, зараз там менші сили супротивника, вони менш активні. Я думаю, що в них дуже багато ресурсів пішло на північ Харківщини. І це трошки стало для росіян пасткою, в плані того, що вони вже почали там наступати, не можуть зараз просунутися, і ставки зростають. Тобто, якщо Владимир Путін заявив, що він буде санітарну зону якусь робити, він не може вже, типу, зупинитись на півдорозі. Зараз, якщо росіяни ставили собі за мету іще відволікти наші сили на цей напрям, то вони опиняються в цій же пастці. Вони зараз змушені додаткові сили перекидати теж на цей напрям, щоб посилювати тиск. Або хоча б утриматись на тих територіях, які вони окупували. Знаєш, зазвичай мені не цікаво, що в голові у ворога, я розумію, що він мені прийшов. Мені дуже цікаво. Його можна вивчати і прогнозувати, його поведінку, принаймні в короткостроковій перспективі. У ворога можна вчитись, ми вчимось у ворога теж. А от уяви, знаєш, росіянин, імперець приїжджає звідкись, і тут його ті хахли, яких він так ненавидів, яких, про яких йому розказували, які вони слабкі і підлі, а тут вони починають його вбивати, ганяти. Ой. Це добре. Що в цей момент, я просто не можу собі уявити, що в цей момент думає росіянин. Саме в таких моментах мені якраз теж, як і тобі, не дуже цікаво, що росіянин думає. Але ти знаєш, що я хочу, щоб вони думали потім? Я хочу, щоб для них потім, в майбутньому, згадка, тільки сама згадка про українця викликала тваринний страх. От як вони тривалий час і досі бояться чеченців, з якими вони воювали, яких вони поневолили, тим не менш. Але вони їх досі бояться. Я хочу, щоб вони так боялися нас.
Але щоб вони, звісно, нас не могли поневолити, я все ж таки вірю, що цього не станеться. Я не вірю в те, що ми там програємо абсолютно і 100%. Але те, що вони мають десятиліттями після того нас боятися, і боятися навіть дивитися в нашу сторону, от це один із елементів нашої стратегічної перемоги має бути. Ти уявляв коли-небудь, от, знаєш, тут би сиділа не я, а Путін, що б ти сказав? Та я б зарізав. В тебе є ніж. У мене завжди є ніж. Хай твоя мрія. Добре, що ти не Путін. Так, мене теж це радує, причому з дуже багатьох причин. Ну, на Путіна є деякі плани, але про це якось потім. Тобто говорити нема про що, так? Поки нема. Прикинь, вбійця Стерненка. Та я жартую. Які в мене можуть бути плани? А які в тебе плани? Станом на зараз мої плани можна розділити на два. Перше – допомогти врятувати якомога більше життів наших людей. Друге – допомогти вбити якомога більше росіян і знищити їхньої техніки. Нормальні плани. Дрони якраз для обох цих цілей підходять. Хай збуваються мрії, хай збудеться мрія, яка намальована на твоїй футболці. Та, ми обов'язково Москва. Колись побачимо, як помстилася помста. Вони обов'язково будуть відповідати за все. Нехай. Слава Україні. Героям слава. Thank you.